завершуємо гештальт. У 2002 році задача перевірки натурального числа на простоту переїхала із класу неполіноміальних у клас поліноміальних. Нарешті вигадали тест, який працює в поліноміальний час і детерміновано перевіряє число на простоту. Значить, тут що треба зауважити? Значить, от ми з вами розглядали тести, так? Тест Міллера-Рабіна, тест Олвей-Штрассена, тест Фермана, так? Є, скажімо, тести, які ми не розглядали. Ну, Сетора Тосфена, я сподіваюся, всі знають. Всі знають Сетора Тосфена? От. Є спеціалізовані тести, типу тесту Люка-Лемера, який перевіряє конкретно клас чисел Мерсена на простоту. Тобто не довільне число, а от числа виду 2 в степені n-1. От. Тобто всі інші числа не придатні. От. Є, ну, чотири властивості, які намагалися охопити всі ці тести, але виходило лише три з них завжди. Так? Значить, які в нас властивості? Перше, це універсальність. Тобто тест повинен бути застосованим до довільного натурального числа, так? Тест Люка-Лемера був не універсальний. Він для конкретного класу натуральних чисел працював, для інших не працював. Так. Поліноміальність, ну зрозуміло, так він повинен бути ефективним. Оце Сетора Тосфена поганий алгоритм в цьому плані, тому що він експоненційний. Вам треба перебрати усі дільники від 2 до корня з n, щоб переконати, що n просте чи складене, так? От. Ну, найкращий, детермінований до 2002 року. Ну, здається, все-таки тест Адельмана, Померанца, Румелі. Ну, там щось на кшталт корінь четвертого степені з n складність. От. Тобто, експоненційно, так? Потім понавигадували методів квадратичного сита, це все буде наступного року досліджувати. О, там складність субекспоненційна, але ну, не поліноміальна. Так? І це були алгоритми факторизації, власне, а не перевірки числа на простоту. Відповідно, інша задача розв'язувалася. Детермінованість. Так? Тест Міллера-Рабіна усім гарний, але він не детермінований. Він має ймовірність похибки, помилки, так? І ця ймовірність, вона не... Як це? Тобто її можна зменшувати, але не можна покласти нуле, так? От, і лише за припущення справедливості розширеної гіпотези Рімана, про це четверте. Безумовність, так? Тобто можна зробити з тесту Міллера-Рабіна просто тест Міллера, так? І він буде тоді детермінованим і поліноміальним, але він буде залежати від того, чи справедливо розширена гіпотеза Рімана. От. Ну, якщо ви базуєте своє доведення на недоведених властивостях, ну, може стати, що ви помиляєтесь. І ми всі разом із вами. От. І от нарешті, у 2002-му, три індуси. Значить, Маніндра Агарвал – це, я так розумію, науковий керівник. А Каял і Саксена – це його аспіранти. Вони публікують алгоритм, який задовольняє всім чотирьом вимогам. Тобто він універсальний, він має поліноміальну складність, він детермінований. От, і доведено, що він працює завжди без всяких розширених гіпотез Рімана. І ґрунтується він... Так, ну давайте запишемо. Агарвал, до речі, досі дуже плідно працює в галузі алгебраїчної криптології, постквантові системи пропонує всякі, от, на основі теорії чисел. От, значить, на чому ґрунтується тест АКС? Значить,
Є в нас така властивість. Значить, число m просте. Тоді та тільки тоді, коли для довільного а, яке на n не поділяється, поліном x плюс a в степені n співпадає з поліномом x в степені n плюс a за модулом n. От. Доведення цього факту. Мені зараз не хочу зі час витрачати. Ви пам'ятаєте, що бінаміальні коефіцієнти за простим модулом, вони майже всі дорівнюють нулю. Так. Тому коли ви цей біном Ньютона розкриєте, там буде c з n по 0 – це одиниця, c з n по n – це одиниця. От. А всі проміжні коефіцієнти – c з n по k, оскільки n просте, вони будуть нулями. Так. От. А в степені n, який тут буде, ну, за малою теоремою Ферма, це буде просто а за модулом n, якщо n просте. Тобто, якщо n просте, ця властивість зберігається. Якщо n складене, то просто можна показати, що тут всередині буде один на нульовий бінаміальний коефіцієнт. Берете простий дільник p, і тоді при x в степені p буде не нульовий бінаміальний коефіцієнт. От. Можете вдома розглянути задачку для самостійного опрацювання. От. Так от, властивість дуже гарна. Але за складністю обчислень, ну це як критерій Вільсона. Тобто у вас поліном степеня n. Щоб перевірити, що два поліноми співпадають, вам потрібно обчислити n коефіцієнтів і порівняти їх один з одним. Так? А ну, у вас n, ну, число 2000 біт, ну, 2 в 2000 коефіцієнтів, рахуйте. От. Тому, щоб з цим щось зробити, індуси наші запропонували розглядати співвідношення ось такого виду. А спочатку брати поліном як остачу відділення на поліном x в степені r-1, де r якесь спеціально підібране число. Так? А вже потім коефіцієнти брати за модулом n. От, і тоді в нас тут буде два поліноми не степеня n, а степеня не вище за r. Тобто r-1 то нижче. От. Остаче відділення на такі поліноми, це я вам поставлю контрольно з аналізу алгоритмів. Це можна зробити ефективно. От. Ой, спалився, да? От. І лише питання в тому, чи можна це r якось ефективно підібрати. От. Ну і от, власне, от давайте я просто тест напишу покроково, ви подивитесь. Я доводити не буду все, що тут відбувається, ви просто повинні знати, що такий тест є. Так, значить, перше. Значить, треба перевірити, що m не дорівнює якісь інші степені якогось іншого натурального числа. Алгоритм перевірки такого роду, ну це Андрій Вячеславович теорії складності полюбляє такі задачки давати. От, майте на увазі. Але, ну тут він десь. Майже очевидно, але треба зробити. Так, далі. Що ми робимо? Ми шукаємо таке R. Значить, що його, значить, порядок числа n за модулом r більше за довжину n в квадраті. От. І ще нам треба, щоб він, це r було взаємно просто з n. Але справді ви порядок не можете обчислювати, щоб вони не взаємно прості. От, ну це мається на увазі. От, те, що таке R існує, власне, Агарвал і довів. От, і показав, що далі можна від цього відштовхуватися. От, далі. Третій пункт, який виглядає дивним. Треба пробігтись по всіх А від 1 до R і перевірити, що вони взаємно прості з N. Thank you.
Чому цей пункт виглядає дивно? Ну, якщо R виявляється більше за N, то ми фактично всю теорету схеми зробили, ви перебрали всі дільники, показали, що N просте. Так? От. Відповідно, воно починає виглядати як простий перебір. Насправді, це запобіжний захід. Для маленьких N простіше тупо перебрати усі можливі кандидати в дільники, аніж запускати тест АКС. Далі, четвертий пункт. І далі для усіх А. Значить, від 1 до кореня з фі від R, а тут буде логарифм двійковий N, чуєте масштаб, так? Функція Ойлера під коренем і ще на логарифм помножити. А ми перевіряємо, що власне x плюс a в степені n співпадає з x в степені n плюс a як два поліноми за модулом x в степені r мінус 1 і n одночасно. Тобто це модуль для полінолів, це для коефіцієнтів. От. Ну і якщо хоч одне таке a знайшлось, для кого це не виконується, все, n складене. Якщо для всіх А виявилося, що це просто, ну, N просте. Так. От. Серед іншого, індуси довели, що ось це число R, ну, обмежене поліноміально від логарифму N. Тобто там, на то воно знайдеться таке R, яке менше, ніж логарифм в квадраті, на то логарифм в кубі, то щось таке. От. Відповідно, ось тут замість кореня з фі від r, яке вимагає розкладу r на множників, взагалі кажучи, можна тут поставити верхню межу, ну, буде там ще логарифм в квадраті від n ще. Так? От. З усіма доведеннями, які додаються до цього тесту, виявляється, що він дійсно є поліноміальним, тому що тут обчислення можна виконувати ефективно, це будуть коефіцієнти, ну, степені до r, r поліноміально обмежено від логарифму n. От, відповідно, кількість перевірок також поліноміально обмежена від логарифму n. От, пошук r також поліноміально обмежений логарифмом від n. Значить, загальна складність виявляється щось на кшталт логарифм 12 степені від n. От. Так, мене. Щось. Ага, да, я вас обманув. Значить, у нас R, ну, п'ята степень логарифму, так. Агравал там робив деякі припущення, які дозволяли зменшити оцінку складності там з логарифмом 12 до логарифму 6, от, чи навіть в 3. Але потім Кобліц показав, що ці припущення швидше за все несправедливі. От. От. Ну і що ми бачимо? Детермінований поліноміальний тест. Чому ми ним не користуємось? Значить, дивіться, тут треба обчислити фактично поліном степеня r. R має обмеження, це п'ята степень логарифму від n. Нехай n – це число довжини 1000 бітів. Скільки коефіцієнтів буде мати цей поліном? 20 тисяч. Так і менше. Логарифм від n це 1000, а тут 1000 в п'яті. Значить, 1000 це кілобайт, 1 мільйон це мегабайт, гігабайт, терабайт, що там далі? Пентабайт? Тобто пам'ять на зберігання ось цієї байди, ну от, 1000 терабайтів. Ну, це забагато, погодьтесь. От. А якщо ви не будете його зберігати, ну, то треба буде цю 1000 терабайтів обчислювати для кожного запуску А. От. Тому тест дуже гарний з теоретичної точки зору. Ми закрили одну проблему. Так? Проблема Prime. Апелюю до ваших знань з теорії складності. От задача Prime – перевірки натурального числа n на простоту. Індуси показали, що ця задача поліноміальна. Вони навели алгоритм, який має поліноміальну складність і розв'язує.
От. На практиці цим алгоритмом користуватись неможливо. От. Навіть тест Міллера працює краще з точки зору кількості обчислень, тому що тест Міллера, там, здається, сумарно логарифм у п'ятій степені кількості операцій, то логарифм 12. От. Ну і, значить, який головний висновок для вас, як для спеціалістів? Тест існує, це дуже добре, користуватись ми ним не будемо. От. Ну і тут саме час. Катерина зробила нам технічну паузу.